Слава Ісу, будьмо уважні. Сьогодні наскоком таке святкове ювілейне, тобто підгикання і никання пляшок з шампанським під стіл. Ми вітаємо Олександру, так, не скажу, з якими родинами, просто на день народження. Олександра, власне, є половинкою від Тамбер Бланш і кращою половинкою Владислава. Владислав, теж привіт. Привіт. А що ти подарував своїй половинці? От вона зараз така в неї прекрасна, ага. Шиї, от я їй, власне, і подарував. Тобто сьогодні, сьогодні саме. Так. Ми пишемо в день дня народження і концерту. Тобто, з одної сторони, Владислав вирішив познущатися над своєю коханою, зганав її на сцену, а з другої сторони, вирішив відкупитися намистом. Ну, отак виглядають у вас стосунки. Та якось воно все паралельно йде. Знаєте, важко робити подарунки якісь, коли ви заробляєте разом у вас спільний бюджет і всі все нічого знають. Нічого не заникаєш. Так, нічого не заникаєш і не сховаєш. Дивися, ви модна група і, в принципі, ми про музику і вашу місію поговоримо трошки далі, згодом. Бо ви ж будете потім оце копати ями, закопувати, хрестик ставити. Ну, я маю на увазі ваша місія, про місію, так? Закопати щось попереднє. Але я зараз повернувся до того моменту, що ти не маєш де найдничку зробити. Та? Є такий принцип, коли когось любиш, то стараєшся з ним на одну й ту саму роботу не ходити. Ну, щоб потім ту роботу не приносити додому, яка потім може вибухнути абсолютно несподіваною проблемою, навіть, наприклад, в спальні. Та? Так в цьому випадку, хто кого тероризує вдома, коли ви продовжуєте дискутувати творчо-робочі моменти? Та ніхто нікого не... Якось воно все окремо йде. Так, у нас якось доволі мирно, типу. Ми постійно про це говоримо, насправді, але нема такого, що ми приходимо додому і я ж хотіла, щоб там був цей інструмент, а не той. Ну, нема такого. Ну, знаєте, ти, як казала, там мажор, модуляція, а ти що зробив? Все, я не маєш ввечері. Не було такого? Та ні. То я сам би собі приготував вечерю, якби не було. Або замовить. А хто кому готує? Здебільшого Саша, да, Саша більше готує. Але ми, в принципі, ми часто на студії, ми можемо грішити і замовляти їжу звідкись, бо просто рідко буваємо вдома. У мене є такий знайомий, хороший актор, музикант. Він каже, знаєш, що я з першою жінкою розвівся? Тому що вона херовий борщ варила. Вам таке не загрожує? Та ні, ну це не найбільша проблема. Ну, херовий борщ може бути херовим борщем. Ми, мабуть, не даємо борщу аж такого великого значення. Я не так сильно люблю той борщ. Так, він насправді не любить борщ. Чекайте, ну, як би в таких випадках зазвичай, ну, приїхало дві цаци з Києва, столічні, вони ж там мають на все, на таке, мають бути на понтах. Ви понтові? Та, скоріше, ні. Скоріше, не понтові. Я не знаю, ну, складно оцінювати свою понтовість самому, якщо ти сам говориш, та, я не понтовий. Мабуть, треба, щоб хтось оцінював з боку. Ні, я зараз, знаєш, просто вчора попало це в око, знаєш, такий Chevrolet Corvette, є така модна модель, ну, вона навіть серед гіп-гоперів там за океаном вважається понтовою. Та? І там сидить такий пацанчик, знаєш, ну, зразу видно, що або геній в бізнесі, або ще щось, ну, десь сміливих 16,5 років можна дати йому. Та? Ну, ти розумієш, що це... Ну, а потім дивишся на номери, знаєш, там, віж, ага, ну, от київська золота молодіж. А ви з яких бекграундів в Києві виростали? Я взагалі з Київської області. Я з маленького містечка Миронівка, у нас там 13 тисяч населення. Угу. Супер непонтово собі ріс. Та тепер тобі зато в кайф, тебе всі знають. Ну, в Миронівці всі, да, в Миронівці тепер знають всі. У мене теж непонтовий бекграунд. Я народилася в Житомирі, у мене мама житомирянка, папа киянин. То ми приїхали сюди, бо папа тут була робота. І якось все було так, завжди було що? Але ніколи не було якогось надлишку. Ну, тобто, золотою молодіжю совєтського города Києва ви так і не були в дитинстві. Ніколи, ніколи. А як ви взагалі, от, наприклад, з своїми ровесниками, коли ти бачиш, що ваш ровесник, він десь, десь паралельно тусує, та? І при цьому він тупий, як пробка з тіктоку, розумієш? Але в нього бабла немеряна. От, і ваше, от, є якийсь момент, бо в часи моєї студентської молодості була класова ненависть в таких випадках, а у вас?
Мені здається, у нас немає таких знайомих. У нас бульбашка якась така, яка зробила сама себе. І люди, які заробляють, вони все-таки чогось досягли, щоб так заробляти. Серед знайомих таких людей немає, але і ненавидіти людей, у яких, як ви кажете, є гроші, нема мізків, ну, теж нема сенсу. Типу, поважати – ні, але і ненавидіти немає за що. Ну, дивися, бульбашок багато, кожне покоління народжує певні дискурси і бульбашки. Яка ваша бульбашка? От хто для вас є людьми, які мають спільні цінності якісь? Якщо так судити чисто по нашим друзям, то у нас така журналістсько-творча тусовка. У нас або музиканти, або журналісти, або якісь дизайнери, айтішники. Добре, а журналісти вам для чого? Я вчилась на журналіста. Ага! Так, і у мене звідти мої друзі набралися, так би мовити. Колего, тоді скажіть, чого ви покинули журналістику? Бо то з самого початку було не моє. І насправді я туди пішла, бо я просто любила писати, але тоді не зрозуміла, що написати прозу і написати репортаж – це трохи. Ну, зовсім різні речі. Ну, то я можу посперечатися. Ну, хорошо, з репортажем то я неправильно, мабуть, да. Знаєш, найгарніші сюжети писали дві письменниці. Таня Малярчук і Світлана Поваляєва, коли ми разом працювали. І всі казали, блін, кожен сюжет як мікрофільм, як сценарій для Тарантіно. Ні, ну щось спільне є 100%, але от я рада, що вийшло з музикою. Ага. І не довелося продовжувати журналістську діяльність, бо я пробувала, і то дійсно трошки не моє. Ти тоді писала про інших музикантів, тепер хай про тебе пишуть. Так, я писала про інших музикантів, але хотіла, щоб колись писали про мене. Ну вже пишуть? Да. Ну так що ще, бадаєш, там, то ти попробуй, то вони на Євробачення хочуть вилізти, то вони з Калошем колаби роблять. Правильно? Попробуй тут не пиши, бо інакше будеш ретроградом. Так? Тобто ви модні? У вузьких колах. Модні вузькі. Я б сказав. Ні, ну так воно і має бути. Якщо будете в широких колах, то буде таке саме гей, і потім будете бігати, як якась там Настя з Потапом. Для чого вам це? Та не треба. Абсолютно не треба. Це чудово. Ну от, так, от в цьому випадку бути модним – це що? Це підлаштовуватися під публіку? Під тренди? Чи ви вже доросли за декілька рочків до того моменту, ми нав'язуємо тренди, а ви нас слухаєте, і оце є модно? Мені здається, що ми просто робили, що нам подобається, і спочатку якось так, ми просто робили, і виявилось, що воно цікаво людям, і виявилось, що те, що нам подобається, воно якесь модне. Серйозно? Так. Да. Так, але тут треба вміти балансувати, вміти поєднувати оце, грубо кажучи, нав'язання своїх якихось ідей і поглядів з тим, що люди вже знають і що для них звично. Бо наш мозок, в принципі, любить те, що він вже знає. І треба якось поєднати дуже знайоме з новим. Добре, але тоді ви стаєте заручником масових смаків і починаєте давати легко, знаєте, так, просадилися. Ми тут трошки маленько крочок зробимо назустріч смакам масовим, і так крочок за крочком, а потім дивишся, о, як лабада якась. Та ні. Ну, є ризик, звичайно, в такої штуки, тому що ми навіть, коли там робимо альбом, ми точно знаємо, що от оця пісня, вона зайде ширшому слухачеві, ніж там якась інша, наприклад. Так ви цинічний маркетолог, ви все прораховуєте? Я. Я навіть недавно ми ходили на один подкаст і там в коментарях написали до подкасту, що скільки можна ця аналітика, менеджмент, щось там аналізує, щось придумує, дивиться, оцінює. А де творчість, де оця трушність? Ну, мені здається, що жоден артист, який впізнаваний, який заробляє тим, що він робить музику, він... все одно балансує. Ну, ніхто серед тих, хто заробляє творчістю, не робить це чисто от на творчості і на якомусь натхненні. Це все одно якийсь аналіз, робота і ремесло свого роду. Ага, бачиш? І в цьому випадку є така штука. Я зараз підкину трошки А95-го в вогонь, та? Щоб це було цікавіше. От дивись, от я спілкувався з різними там музикантами старшої генерації. Mm-hmm. Вони кажуть, дивися, колись ми ішачили, хтось навіть в концу мусив закінчити, та? Щоб то грамотно зіграти. Аранжували. Набирали профіків. Це ми за батон
і кефір на позичені гроші щось творили. А вони, це нове покоління, да, вони там 25 секунд запостили якусь в тіктоку, кажуть, це кусочок з нашої майбутньої пісні, наставте нам лайки і почуєте наступних 25 секунд, і тоді вам буде монетизація. Тобто отак, отак старі музиканти про нових кажуть. Їх можна зрозуміти, щиро, насправді, можна зрозуміти. І ми викладаємо, звісно, свої пісні в тікток, але я бачу музикантів старшої генерації, які також це роблять. Єдине, що ми ніколи не будемо викладати ці 25 секунд, якщо існує лише 25 секунд. Ми зробимо це тоді, коли є вся пісня, а не так. Ну, якщо вам сподобається, то ми запишемо пісню. Так. А як не сподобається, то не запишемо. Це фігня. Пісня має вже бути і пофіг, зайде вона в тіктосі чи ні, вона вийде. О, то це правильний підхід. Тобто є якась межа, яку ви не дозволите йти на компроміс, навіть якщо people буде хавати, щоб ви зробили от так, а не так. Звісно. Як... Та, ну, ми спочатку робимо пісню повністю, як нам подобається, а потім ми вже її викладаємо десь в соцмережі і в тікток. Вам трохи докинули там індуської крові, та? Як мій колега казав, каже, ну якщо Індія, значить вона з Індії. Та? Так, я про те, що колись Індії це означало бути незалежним від бабла, і, ну, в первинному слові цього, і від рекордингових компаній. А що означає бути Індії сьогодні? По факту те саме. По факту те саме. Те саме, незалежність від лейблів, від чужого бабла. Да, ми самі завжди вкладали в себе, і зараз насправді... В ноль вийшли чи ще в мінусах? Та ми дуже гарно вже заробили. О! Тобто ви, я ж казав недаремно, що цинічний маркетолог-капіталіст, да? Монетизуєтеся, розумієш? А от стара генерація, можливо, вона вам заздрить через те, що вона не вміє монетизуватися. Можливо, просто коли там в 90-х, 2000-х ще раніше треба було піти на студію недорогу, там заплатити за час, заплатити з міксінг-інженеру, заплатити тому, і там одна пісня тисячі доларів продакшн виходив, і щоб її відбити, треба дуже сильно пахати, а зараз будь-хто там з бюджетом тисячу доларів може купити апаратури, записати пісню вдома, викласти її в TikTok і за місяць заробити десятки тисяч доларів. І воно, мабуть, десь от на цьому фоні якась і заздрість, і нерозуміння, тому що там об'єктивно можуть залітати пісні, м'яко кажучи, неякісні, і заробляти гроші. Ага, ти теж звертаєш увагу, що є в тому числі і монетизація кругобіг гівна в природі, він ж продовжується, а тут опа, і воно монетизується. Ну, не образливо? Часом образливо, але це їх шлях. Добре, дивися. Цитата із Кузі, покійного з Гадюкіних. Та? Він колись казав, знаєш, каже, на питання, чого ви далі лабаєте? Каже, тут зіграли, там зіграли, ще кліп зняли, ви тепер висите 5 кусків. Відпрацьовуйте. От такий бізнес був колись. Тут шоу було, а бізнесу не було. Та? І він каже, ну слухай, це навіть месіанство, каже, наша місія нашого покоління стати перегноєм і по тому міцному чорнозему, де ми будемо поховані, прийде нове покоління, от вони і вже й зроблять нам український шоу-бізнес. Ну, десь воно зараз так відбувається. А ні, не так. Подивись, є велика когорта людей, які, ну, донедавна номінально вважалися там зв'язки шоу-бізнесу. Вони в основному всі повтікали, роблять вигляд, що вони волонтери, переклали з кацапської на українську деякі свої пісеньки, і тепер бігають і пояснюють, що батько наш Бандера був маленьким патріотом порівняно з нами. Розумієш? Тобто вони знають, що війна закінчиться, ми прийдемо і скажемо, Тамбер Блейд, ну що ви, Тамбер Блейд, посуньте свій тікток, це наше місто. Я думаю, що люди не дадуть цього зробити, слухачі. Ну, воно ж зараз супер видно, що чесно, а що не чесно. Навіть по тому, як зараз хтось там із тих з минулого шоу-бізнесу переїжджає, чи десь дає якісь інтерв'ю, дуже видно по реакції людей, дуже видно по залах, які збираються. І плюс, навіть дуже зараз видно, що без грошей, які грались на російських корпоративах, не обов'язково в Росії, але десь там в Єгипті, Дубаї, на Мальті, без тих грошей не знімаються дорогі кліпи, погіршився продакшн.
великих артистів. Тому якось ми, DIY-щики, які самі все робимо, ми маємо велику перевагу. Нам не треба інвестувати в музику багато на початку. Добре, але є ж такий загальний принцип, яким завжди оправдовувалася присутність або цензура, або нав'язування лайна і поганих смаків. People хаває. Напевно, чули. Та кучі, є таке, так. От. І в цьому випадку от, мене більше цікавить друга сторона медалі. Ну ж, пам'ятаєш, є два винника в Україні. Mm-hmm. Винник здорової людини, да. Ну, соліст групи Мері, та є винник хворої людини. Оцей винник хворої людини, на якого мільйони, там, ти розумієш, істерики в жінчин бальзаковського возраста, знаєш, там були, і всі інші категорії теж туди ходили, на ці всі вовчиці. Ну, порожнє місце не буває. Тобто, тепер їм треба щось, вони звикли до винникізму. Щоб, ну, це я замінив погане слово щойно. Та, і відповідно, їм треба щось дати. В них не виростуть вже ні крила, ні смаки, нічого. Вони звикли. Знаєш, як людина їла шаурму, вона тобі не піде їсти в французький ресторан. Тому що в французькому ресторані гавно і невкусно. А шаурма – це шаурма. Ну, мені здається, що нішу винника хворої людини зайняв дуже... Ну, дуже якісний замінник. Мені здається, що от Шумей, Шумей зайняв цю нішу досить непогано. І хоч йому там і 20 років, але він там в костюмі трієчці виступає, фортепіано. Ці ж жіночки бальзаківського віку прекрасно ходять і повні зали збирають. Чекай, щоб нам зараз не прилетіло, що ми тут ейджизмом займаємося. Ми любимо жінок всі вікової категорії, правда? Ну, да, абсолютно. Ну, та, я теж. Ага, ну от. Все, в нас тут абсолютно толерантна сім'я. L'amour de trois. Зрозуміли, люди? Тому підпишіться на наш канал, поставте лайк, бо тому що інакше на тембр бланш ви не попадете на концерт. Жартую. Ну, добре, вернімося саме до цієї філософії. Ну, немає у вас відчуття, що я маю щось зробити. Тобто, в мене мета, в мене месіанська, от така, якесь завдання. От ви проговорювали собі, наприклад, а нафіга ми це все робимо? Ми це робимо, бо нам подобається. Часто задаємося таким питанням. Нас все супер просто. Ми робимо, бо нам подобається. Ми не придумуємо собі якихось вищих цілей, бо там більшість людей і артистів, які говорять, що я прийшов, щоб змінити щось там. Та ну ніфіга. Ну, всі, будемо чесні. Да, всі артисти займаються тим, щоб потішити власне його. Ну, за та, невеликим виключенням. Здебільшого. Дуже здебільшого. Ну, добре. Так, тихенько говориш, тобі як у родиниці можна, але то здебільшого потішити власне его. Ну, якесь такий... Не поетично звучить. Ну, власне, це десь на рівні онанізму. Це розумієш? Не продається, да? Так, ця історія не продається, тому ми прийшли, щоб підняти цю культуру. Ми створили новий жанр. О, бачиш, вже звучить. Так, бачу. Заголовок в статті, так. А коли ти потім включаєш зомбі-ящик? А там тобі пояснюють. На нашому культурному фронті. О, май гад. Це жахливо. Ти розумієш? Тобто я розумію, коли до нас приходять сюди хлопці з передової, ще з запахом, знаєш, закопів, то це є фронт. І от коли я чую це на нашому музичному фронті, мені хочеться вдарити ногою по мордасі. Напевно, я нетолерантний. Та ні, а чого? Це ще, якщо просто хочеться, то да, дуже хочеться, толерантно. Це ще толерантно. Да. А якщо вдарив, якщо, то що? Якщо вдарив, ну то значить ну, то стаття, щирий, так. Щирий. Ну, але ви все одно ж, попри все, бачите якийсь горизонт собі для себе. Ну, не зможемо скаль довго над нами всіма знущатися. Ну, не доведеться весь час коригувати оці і творчість, і життя в режимі війни. Ну, вона закінчиться. От ви себе бачите після війни якими? Ну, війна закінчиться, але я впевнена, що от, ну, навпаки, все одно будуть люди, які там зараз слухають, вони є російську музику, і будуть люди, які повернуться до російської культури. Тому здається, що от війна закінчиться, ми переможемо, можна там трошки десь дати позиції, менше про то говорити, але насправді, можливо, треба буде говорити про то навіть більш, бо люди сильно розслабляться. А що від того, що будеш говорити? От ми лише вчора дивилися на оцей скандал. Нашу українку там кинули в тюрягу, знаєш, коли вони зустрічали русський лайнер, ага, та, і грузини протестували. Та? І там було, грузини їх посилали за русським кораблем, і Путін, відома кричалка, ну, просто... І
І в цьому випадку це були сотні людей. А насправді в Грузії приїжджають, бикуючи от русські, і кажуть, да ми, це Совєтський Союз, це наша територія. Вони бикують прямо на вулицях Тбілісі зараз під русською музикою. І ще й погрожують цим. І нічого грузини їм не можуть зробити. Це при тому, що окупована п'ята частина чи четверта грузинської території. Угу. От якщо в нас подібне буде відбуватися, то говори, то що ти кажеш, будемо більше говорити, воно ж нічого не врятує від такої подібної ситуації. А я її, наприклад, не хочу. Бо для мене це страшно. Ну, у нас, в принципі, там 18-19 рік починало відбуватись щось схоже. Росіяни сюди їздили грати концерти всякі різні. І тіпа не такі, як всі, але... Тіпа хороший. Да. Пам'ятаєш, як реперів по Хрещатику ганяли? Так, але насправді воно ж все те саме. І тоді це треба було купці божевільних із Твіттера, якихось там проактивних, ну, боротися з цим всім. Але зараз... Це треба більші купці божевільних. Зараз тих божевільних стало більше. Угу. І я... Ну, все ще недостатньо, але значно більше. Я думаю, що можна буде дати відсіч на цьому поприщі. Як сказав би Лесь Подерев'янський, кльовий синонім до мого слова напий – відсіч. Добре. Я теж про це подумала. Думаю, хорошо, хорошо. Завуальовано. Добре, а давай ми знову від них відмежуємося. Просто хочеться зрозуміти, а куди далі це все буде рухатися? Дивіться, нас зі всіх сторін щось та й підтискає. Ми на якомусь зламі епох, розумієш? Штучний інтелект може написати нову пісню для Славка Вакарчука. Вийде не гірше, ніж то, що Славко сам писав. Ну, він ж сам її показав, та? Тобто ми стоїмо на цьому моменті, коли, знаєш, там тембр бланш, слухайте, сядьте в куточку, вип'єте собі там бланш пива, я за той час вам за 3 хвилини таку пісню вкатаю, що ви двоє разом з барабанщиком та здивуєтесь. Ну, принаймні, поки що штучний інтелект просто мішає все, що вже є. В принципі, будь-яка творчість зараз це... Це, власне, мішання всього, що є. Це мішання всього, що є, але ти можеш бути при цьому в контексті там, епохи, подій і того, що відбувається в тебе навколо, а штучний інтелект, ну, не він все-таки поки що позбавлений емпатії. І мені здається... Да, перестань. Олександр, ти напишеш там. Напиши пісню з емпатією, з ніжними словами. Ні. Ти внесеш це, і через 10 секунд воно буде. Мені здається... Я навіть ніколи не заходила в, той, ну, в цю прилажуху. Що, в тебе на чату GPT немає? Немає, ніколи не пробувала. Не хочу поки що. Чого? Ну, бо це бездушно. Він ніколи не зрозуміє моїх справжніх почуттів. І там, може, в нього є там якась штучна емпатія, але вона не моя. Ну, він добре. Ніколи не напише. Може, ти свої почуття там до влади плутаєш з емпатією. Тож це можна внести на старт. У мене пісень про почуття до влади одна. Серйозно? Так. Да. А він скільки написав? Ну, у мене про почуття до тебе. Випущених немає, але в мене є десь 3. А, 1-0 на твою користь навіть? Так. Да. Ну, бо він цинічний маркетолог, а ти емпатична половинка. Саме його. Так. Десь приблизно так ми зійшлися. А за що ви можете посваритися? Ну, яка тема може стати якоюсь, нехай не сварки, суперечки? Здебільшого це якісь творчі суперечки. Там, з останнього, що Саша пише пісню якусь і каже там, показує, от ця пісня, там співає якісь рядки. Я кажу, клас, ще треба приспів написати. А це вже і так а був це вже приспів. Я дуже сильно злюся. І вона дуже сильно злиться, коли я кажу, що щось не приспів. Я просто кажу, що вона може краще написати, а вона каже, я вже і так написав. А я кажу, сам напиши краще, тоді побачимо. А ваша порада от музично-гармонійної сім'ї, наприклад, одна знайома моя зустрічалася з хлопцем, але вони розійшлися, бо він таку херню робив і присилав їй, і казав, що це кльовий гіп-гоп. От, послухай. Ні, ну я думаю, що я не скидаю якийсь кльовий гіп-гоп, все-таки. Я скидаю. Відчуваю себе таким чортенятком, який сварку приніс. Ні, в нас в цілому, насправді, як то кажуть, у здорових стосунках все досить нудно. Немає якихось там гойдалок емоційних, все супер. Що значить нудно? Ви що, не експериментуєте? Так, не експериментуємо. Ні, це було питання з клубу Камасутри, я питаюся. Ні, в цьому плані все добре, все прекрасно і не нудно. О, ну, добре, це наша рубрика була «No Taboo 18+, підписуйтесь на наш канал».
Ну, десь, реально, не закінчили з порадами. Що, закривати очі, коли фігову музику пише твій коханий? Ні, не варто закривати очі. Розходитись. Та не треба розходитись. Ну, як ні, ну, може, там ще були якісь контексти, я ж їх не знаю. Та я теж свічки не тримав, просто... Але я взагалі вважаю, якщо людина не вміє співати, скажи їй, щоб пішла вчитись. Потім приходять на X-фактори. І дивишся це. Думаєш, та, бачиш, що ікса немає, а ті суцільний факт. Якщо погано, то просто конструктивно кажеш, що не так. І все, якщо критика конструктивна, і людина її сприймає, то все добре. Якщо критика конструктивна, людина її не сприймає, привід задуматись. Або якщо критика – це гімно, то це не критика. Ну, правильно. Ти зараз майже як режисер Мел Брукс знімав комедію з «Створення світу», пам'ятаєш, що так. Спочатку з'явився художник. Ну, там падав дощ, і в печері він намалював печерного там мамонта. Так. І зразу ж паралельно з тим з'явився критик. Там, пам'ятаєш, він виходить, задирає шкіру і опісяв там, повністю весь малюнок. Так. От. Ну, але дивися, ви такі на такому побутово-культурному моменті. А що, ви не можете там сісти на кухні і там суперечку влізти, потім посваритися? Там, типу, ну, там Олександра каже, та ні, на другий термін я точно буду за Зеленського голосувати. А ти кажеш, ні, я буду за Петра. Ну і поїхав. У нас навпаки було колись. А, серйозно? А ну, бачиш, я майже намацав. Ні, просто, ну колись щось таке було, просто що Саша насправді ніколи не голосувала на вибори. Але так вийшло, мені було 17, папа мені віддав свій бланк, відправив, а потім хотів подивитися, йому сказали... Конфіденціально. Ну так, порушення закону. Звісно. Ну і виходить, що я проголосувала замість папи. Ага. Порушення закону. Порушення закону. А ти в той час пішов за «Слуг народу» проголосувати? Тоді, так. Да. А зараз? Зараз теж, так. Да. За Арістова чи за Дубінського ні, будеш? Ні, за них не буду. За кого? В них других нету. Ні, на парламентських я голосував тоді за «Голос». Ага. Да. Ну, бо це просто цеховаю. Знаєш, Славку підспівав бек в студії, да. Каже, як да. Я не проголосую. А на президентських, да, за Зеленського голосував. І знову проголосуєш? Поки що я не бачу іншого кандидата. Це була хвилинка політичної реклами. Від групи «Тембр Бланш» кошти... Будуть вибори, будете мати прайс. Добре. Вернімося з цих слизьких. Дуже слизьких. Рада стати. Добре. Станемо на міцний ґрунт. Слухай, якщо ситуація буде розвиватися якось так інакше. Ну, не дай Боже, я зовсім інакше бачу. Я просто зараз так теоретично провокатором. Ага. Ну, тобто, розумієш, що зараз фактично бурхливі фестивальне літо і концерти – це територія глибокого тилу. Так. Ну, тільки одиниці їздять на фронт, і це в основному завжди такі камерно-анплагові виступи, бо, перепрошую, війна йде. Так? А якщо та територія глибокого тилу звузиться, музикантів все більше, а концертних майданчиків все менше, то що в нас почнеться? Дарвінізм? Почнеться витіснення і боротьба внутрішнього видива, чи що буде? Ну, мені просто здається, що це буде як на початку вторгнення, коли це нікому не треба, ну, фактично. Це якби потрібна робота, яку ми робимо, там, і збираючи гроші, і підтримуючи трошечки кукуху людей, які тут, і якби військові воюють за те, щоб тут щось продовжувалося, якесь життя. Але, наприклад, якщо мене призвуть, то я піду у військо. Та, і мені не вистачає сміливості піти самому. Я пішов на початку лютого, мені сказали, що ти не служив, сиди. Але якщо зараз мене призвуть, наприклад, я піду у військо і все, і буду у війську. А концерти, ну, там, Саша якось, я думаю, розбереться. Розбереться. У нас тут хлопці з передової відпуску приїжджали з гітарами і грали тут в студії. І Олександра не проти. Ну, якщо так стане. Це його вибір, ну, звісно. Ага. Звісно. Тобто у вас є спільний вибір, але у вас є й окремий вибір. Ну, звичайно... Спільний вибір стосується нашого спільного дітища, Тембр Бланш, а також кожен сам вирішує, як йому будувати своє життя. Ну і насправді таке рішення заслуговує поваги. Просто я поки що цього не усвідомлюю. От і все. А секрети маєте один від одного? Я недавно розказав Саші взагалі все. Що, все? Про себе, і вона знає про мене все. І про попередні всякі пригоди, амурні теж? Та їх не так багато було, знає. Там не так багато, що знати, так. Да.
А може, в Саші значно більше цікавіше? Ні. Вона мені не розказувала. Ми ж сказали, що ти має такі секрети від тебе, бачиш? Та ні, просто я може все і розказала, але я ніколи не скажу, що я все розказала, бо так не цікаво. Угу. Бачиш? А кажуть, будьте толерантні, не треба того сексизму, а жінки підступні, вони все одно відкрили сейф, а потім кажуть, а там ще тайничок був, але я тобі ключики не відкрию. Добре, я просто хочу, щоб ми завершили, вам, по-перше, треба ще побігти відсвяткувати. Та, потім треба зіграти концерт, потім знову відсвяткувати. Тобто це такий тяжкий день у вашому житті, в який ми от наскоком до вас. Якими ви бачите себе через 10 років? Ну, крім того, що ви красиві, молоді, але... А все решта продовжить. Ага, це мені буде 32, а тобі буде 36. Угу. Це, яким ми себе бачимо. Зараз досить складно планувати аж на такий довгий період. Ми навіть не знаємо, чи це буде музика, чи це вже буде щось інше. Ну, власне, я ж тобі про це думаю, що, знаєш, а ти потім так, хоп, відкриваєш. Ой, Олександра вернулася в професію, у неї там TikTok Media Holding, і вона силою своїх дій закрила TikTok факультет в Поплавського, розумієш? А потім Саша каже, боже, з ким я живу? Оцей директор маркетологічного купи-продай агентства. Та ні, ну, я не знаю, ми поки що робимо тембер-планш, поки що робимо собі музику, якщо все буде добре і там хлопці з дівчатами на фронті справляться із навалою і все буде добре, то ми будемо далі щось собі розвиватись, не обов'язково, ми будемо робити там це в рамках тембер-планшу. От у нас виходить завтра пісня, яка фактично Сашина сольна пісня, де креативні рішення всі приймала тільки вона, я її тільки технічно оформлював. Я сам буду робити свій сольний альбом, тому що є якісь незакриті гештальти амбіції. І... Десь там студійна мишка пробігла, намітила два сольники. Ага. Десь там в сейфі ще є ячейка. О, бачиш? Да. Да, і може ще комусь поможемо колись, якомусь артисту, якому це буде треба. Побачимо. Олександра і Владислав. Ну, по-перше, ще раз вітаю. Дякую. По-друге, гарного концерту. Дякую. По-третє, кучок спільних і окремих. Чим більше музики, сольних, чи в даблі, чи навіть якщо ви барабанчика візьмете в тріо, знову на запис все одно. Вам гарних записів, вам поставити лайк, підписатися. Та? Це ж було наскоком. Тамер Бланш і я. Ми йдемо святкувати Сашин день народження. Арівідерчі.